Президент Володимир Зеленський закликав керівників Волинської, Закарпатської, Чернівецької і Львівської митниць написати заяви про звільнення. Кожна нова влада оголошує себе борцем з корупцією. І команда Володимира Зеленського не стала винятком. У липні 2019-го президент побував на Закарпатті, аби заявити про свої наміри побороти корупцію на кордоні. Ми знаходимося на ділянці українсько-словацького державного кордону з загальною протяжністю 997 кілометрів 750 метрів. Це тут контрабанда? Саме контрабанда й стала лейтмотивом представлення президента, котре проходило на спеціальній нараді за участі силовиків державного рівня і керівних представників чотирьох західних митниць. Скажіть, будь ласка, а у нас є контрабанда в Україні? Скажіть, будь ласка, а митниця за це відповідає? За контрабанду? Так. Безпосередньо? Дякую. Підлеглі на Фьодова мовчки дивилися в підлогу, кивали головами, іноді пробували кволо захищатися і відстрілюватися цифрами про наповнення їхніми митницями державного бюджету. Чесно кажучи, у мене дуже сумне враження від побаченого тут, особливо від почутого. Відтак Володимир Зеленський закликав керівників Волинської, Закарпатської, Чернівецької, Львівської митниць написати заяви про звільнення. Скажіть, будь ласка, якщо ви не можете зупинити контрабанду, а чого ви не звільнитесь? Просто в мене таке питання. У нас яка зустріч? У нас зустріч. Як воно працює, побачите? Якщо воно не працює, я що, в музей прийшов? А скажіть, а в принципі, тут вже комплекс цей сканер, він змонтований? Чи його додають? Змонтований. А можна його побачити фізично? Я ж вас запрошую. Причому така сама ситуація, як і в інших митницях. Кількість справ про порушення митних правил цього року впала за рахунок того, що в листопаді 2018 року були прийняті закони 2611, 2612. Зараз у нас немає часу нічого переглядати. Дивіться, я не про це, і ми не про це. І у нас всього 5 років, слухайте, це мичання вже отут стоїть. Якщо можна, я думаю, що головні складнощі – це люди. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. Декілька кроків. Якщо ви це не можете зробити, скажіть, будь ласка, пан Власов, ви можете звільнити людей? Відповідно до вимог держави, А мені безвідповідно, мені оця ваша бюрократія, починаючи, що мене везде представляють, пані та панове, встаньте, зустрічайте президент. Ми про кроки чи про слова? Також Володимир Зеленський зажадав відставки виконуючого обов'язки голови Державної фіскальної служби Олександра Власова. Я побачив, що ви їх звільнили, а потім попросив надати мені документи, реальність, щоб я побачив. Вони не співпадали з вашим постом в Фейсбуці. Тобто ви людей відправили у відпустку. Вони увільнені від виконання обов'язків. Два посадовця Залибор та Прокіпчук пішли у відпустку, тому що за станом здоров'я близьких родичів я вам окремо можу доповісти. І ви вважаєте, що я ідіот, дійсно? І вони написали заяви про звільнення. Ні, я вам з другого вопрос ще задав. Пан Власов, ви вважаєте, хорошо, я. Ви нас всіх вважаєте ідіотами? Ні, пане. Я хотів би, щоб ви особисто написали заяву на ваше звільнення. Є, пане. Не пішли в відпустку, а реально це зробили. Вітаю! Як ви вже зрозуміли, що тема сьогоднішньої нашої першої передачі «Остання крапля» присвячена митниці. А саме тим, хто керує митницею, всіх тих, хто наживає мільйонні статки, не побоюсь сказати, навіть мільярдні статки на митниці. 31 березня 2019 року відбулися вибори президента України. Народ, українці, 73% передали перевагу Володимиру Зеленському. Люди захотіли змін. А ще й Володимир Зеленський вів свою передвиборчу кампанію з наголосом на різкі та позитивні зміни в кожній структурі, в тому числі і на митниці. 2018 року були прийняті закони 2611, 2612. Зараз у нас немає часу нічого переглядати. Дивіться, я не про це, і ми не про це. І у нас всього 5 років, слухайте, це мичання вже отут стоїть. Якщо можна, я думаю, що головні складнощі – це люди. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. Після славнозвісної цієї порки на Закарпатській митниці почали керувати всі на цій митниці, тільки не митники. Коротко згадаємо великого реформатора Максима Нефьодова, який і заклав фундамент руйнування державної інституції під назвою «Митниця».
Він був і є далеким від митних справ. Окрім керування у Фейсбуку та заведення родичів і своїх близьких у митний бізнес. А ті, в свою чергу, як і хотіли, більше творили те, що їм хотілося на митниці. Чим завдавали величезних і завдають великих втрат для державного бюджету. Найбільше ж Максим Нефьодов запам'ятався своїми неординарними сексуальними захопленнями в стилі БДСМ на всяких різноманітних вечірках, які він регулярно відвідував. Потім виконував обов'язки пан Муратов. Він як митник є професіонал, але він не міг встояти під натиском різних контрабандних груп. А також не мав цього стержня керівника. Навіть згадаємо, наприклад, той момент, коли до нього в кабінет забігли два депутати народних самодури Олександр Дубінський і Олександр Куніцин. То цей виконувач обов'язки язика проковтнув і не міг із себе слово видушити. Скажіть, будь ласка, недавно в средствах масової інформації була опублікована ваша зустріч з господином Івановим, вам звісно. Я бы, в принципе, не интересовался бы этим, если бы это не было ваше рабочее время, и поэтому, учитывая, что это ваше рабочее время, и вы получаете за это зарплату, налогоплательщики хотят знать, а скажите, какого характера... Вы спрашиваете меня как журналист или как кто? Как депутат я вас спрашиваю. Я вас спрашиваю как депутат, что вы в свое рабочее время делаете в ресторанах и почему вы встречаетесь с бывшими руководителями таможни? После Муратова виконували обов'язки всі, крім митників. Виконував Андрій Павловський, Єдніс. Ці так звані виконувачі обов'язки також не були митниками. Обоє працювали вони в вугільній та ІТ-сферах. І на кінець відбулося чудо. Оголосили конкурс на голову Державної митної служби України. І 18 листопада минулого року Кабінет міністрів оголосив цей же ж конкурс. І взяли на роботу, призначили колишнього директора міжнародного аеропорту Бориспіль Павла Рябікіна на цю ж посаду. Отже, Кабмін погодив кандидатуру генерального директора міжнародного аеропорту Бориспіль Павла Рябікіна на посаду голови Державної митної служби України. Рябікін обіймав посаду генерального директора аеропорту Бориспіль з 23 березня 2017 року. До цього ж він працював заступником міністра інфраструктури, був послом України в Данії, заступником голови Київської міської державної адміністрації, також народним депутатом 3-х, 4-х та 7-х скликань. І розуміючи, що Павло Рябікін, не будучи митником, почну відкривати йому очі на його оточення, яке, не побоюсь цього слова сказати, крадуть мільйони та навіть мільярди на митниці і наживаються на цих своїх чорних контрабандних схемах. Отже, перекинемось зараз на Одеську митницю. Це є основні морські ворота нашої держави, а також і можливість для нечесних на руку митників та контрабандистів впроваджувати свої чорні схеми, тим самим завдаючи мільярдних збитків нашому держбюджеті. Знайомтесь, одні з тих, для кого Одеська митниця стала дійною коровою. Це є Олександр Чудаков, який є фігурантом кримінальної справи СБУ щодо контрабанди сигарет. За даними ж в інтернеті, це є довірена особа колишнього першого заступника Служби безпеки України Олександра Кравченка. Основною ж їхньою діяльності є контрабанда сигарет, конфіскат та так звана утилізація. Але нічого не утилізовується, а випускається у вільний обіг. І навіть вивозиться контрабандою в Європейський Союз. Прикладом цього стало нещодавнє затримання угорською стороною цілої фури сигарет, яка успішно пройшла закарпатську митницю. Олександр Чудаков реально командує управління по боротьбі з контрабандою на Одеській митниці, тиснучи на виконуючого обов'язка начальника Одеської митниці та на всіх митників через цього Олександра Кравченка. Є так званий залежалий товар. Це є брендові речі, товар, який неможливо розмитнувати. Чудаков за допомогою бочка успішно вивозять його буцімто на утилізацію, але замість утилізації вони вивозять на свої склади під назвою «Авангард».
і успішно продають власникам цього ж вантажу. Ця схема приносить Бучку, Кравченку, Чудакову мільйонні надприбутки. Але, як кажуть в народі, що стільки нитрості не витись, то кінець все одно буде. Правоохоронців ж зацікавила ця діяльність цього тандему. Нещодавно, а саме 18 березня, було затримано декілька фур із сигаретами з Об'єднаних Арабських Еміратів. Ці фури належать Кравченку та Чудакову. Вони під виглядом посуду з Об'єднаних Арабських Еміратів везли сигарети. Правоохоронці зупинили цю контрабанду сигарет. Декілька фур навіть не доїхало з аеропорту до пункту призначення, щоб розмитити цей товар, цей так званий посуд. 24 березня правоохоронці знову зупинили контейнер з серветками для посуду пана Кравченка і пана Чудакова. Але насправді там були заховані сигарети з Об'єднаних Арабських Еміратів. По моїй інформації, з приходом Бочка і Олександра Домніча, який зараз, до речі, виконує обов'язки начальника управління по боротьбі з контрабандою на Одеській митниці, такого посуду і серветок розмитнилось не один контейнер, а десятки. Чи не забагато збігів під час керування Бочком? Також оперативники кажуть, що таких контейнерів в Одеському аеропорту ще багато. Думаю, що незабаром цей весь так званий посуд та серветки будуть розпломбовані митниками разом з правоохоронцями. Тому зараз я хочу звернутися до Павла Рябікіна. Пане Павло, зупиніть діяльність Олексія Бочка та цього організованого контрабандного та злочинного уроповня на чолі з Кравченком. Бочко, Кравченко та Чудаков повинні бути притягнені до відповідальності. Зло повинно бути покарано. До зустрічі!